обласному краєзнавчому музею встановили ліфт для людей з інвалідністю. Перед входом до нього розташовані два пандуси. Військовий 23-ї механізованої бригади Володимир Позігун лікується після поранення ноги у Тернополі. Розповідає, як дістався до ліфта. В принципі, мені сподобалося, зробили непогано, що можна і заїхати. І, ну, звісно, на першому поверсі з поміччю треба трошки, а так далі все добре. Директор обласного краєзнавчого музею Ярема Шатарський каже, у музеї був вантажний ліфт, але з початком повномасштабної війни вирішили облаштувати ліфт для людей з інвалідністю. На жаль, на даний час не можу сказати суму того, що ми робили в комплексі. Ми міняли батареї, ми міняли вікна, ми міняли двері. Кошти були з фонду регіонального розвитку. І частину до війни, до початку війни 22-го року, ми освоїли, частину не освоїли цих коштів. Це поза мільйон, з чим то було, 1 800 000. І ми частину освоїли, а решту ми вже частково співфінансування – це коштів обласної ради і Тернопільської військової обласної адміністрації. Голова організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тарас Хоміцький каже, аби людям з інвалідністю тут було зручно, потрібно досконалити пандуси та демонтувати пороги. Музею ще потрібно дуже багато зробити для того, щоб музей став по-справжньому безбар'єрним і люди з інвалідністю, в тому числі на кріслах колісних, могли самостійно пересуватися і відвідувати музей. Тому що, от, наприклад, пандус позаду мене, то його можна подолати лише з допомогою супроводу, так, або працівників музею. Зрозуміло, що пандуси треба переробляти. Музей не має скільки коштів, щоб зробити, але зрозуміло, що місцева влада піде нам на зустріч, і всі розуміють, що це потрібно.